Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал «Тава». В ефірі програма «Ранок на Алтаві». Сьогодні, нагадую, 24 грудня, як я анонсував, вже сьогодні ми розпочинаємо наш передноворічний телемарафон. Будемо мандрувати нашими партнерами. Це дитяча громадська організація «Століття краси». Вже за традицією, вже який рік разом з «Ранком на Алтаві» співпрацює ця громадська організація для того, щоб розказати вам, шановні телеглядачі, як відзначають Новий рік у різних країнах світу. І для цього ми запрошуємо, відповідно, найсправжніших новорічних героїв тих чи інших країн. Сьогодні відбудеться зустріч з новорічними героями Чехії та Швеції. А поки що я представлю, відповідно, тих людей, які будуть символізувати цих самих новорічних героїв. Отож, вітаю у нашій студії двох чарівних дівчаток. Так, це Марія Петрова і Катерина Петрова. Так, доброго ранку вам. Катінька, це ось ця от маленька, да, до речі, шановні друзі, покажіть її, будь ласка, да, Катя, привіт. Також чарівна дівчина Іра Яблуновська, так, вітаю. Кирило Кришталь, доброго ранку. Я бачу, Кирил не прокинувся ще, да? Нормально все? Все добре? Отож, шановні друзі, зверніть увагу, я прошу режисерів ще раз показати крупним планом, відповідно, у нас Іра символізує країну Швецію, і ці троє чудових новорічних героїв, ну особливо, да, оцей новорічний герой мене особливо вражає, я думаю, що і вас також, шановні телеглядачі, це країна Чехія. Ну, власне, давайте з Чехії і почнемо. Отож, розкажіть, будь ласка, що ви за новорічні герої, відповідно, як відзначають Новий рік у Чехії? Я – Святий Миколаш. Разом з Янголом ми ходимо селами та містами, розпитуємо дітей, чи гарно вони поводилися протягом року. Якщо так, малеча отримує солодощі. Якщо ні, даємо час 12 місяців, аби виправитися. Ми дуже любимо Різдво з його вертепами та біблійськими героями. Один із символів Різдва та Нового року в Чехії – короб на святковому столі. Вранці 25 грудня на березі річки збираються цілі сім'ї. Вони приносять акваріум, пакети з водою, відра, щоб вибрати підходящого короба. У святковий вечір рибу випускають у ванну, кормять крихтами, аби у святкову ніч на святковий стіл поставити жирненького короба, можна прямо в акваріумі. Та краще за смаженого з картопляним салатом. Це традиційна різдвяна страва. На чеському застіллі цього дня не побачиш м'яса. А це ще один наш казковий герой. Так, без нього не проходить жодне свято в Чехії. Це чортеня, воно веселе, грайливе, потішне, весь час плутається під ногами та заважає. Але з ним набагато цікавіше. Щасти вам та веселого Воноце! Шановні друзі, я нагадаю, що це новорічні герої, які представляють сьогодні країну Чехію. Да. Сьогодні наше маленьке чортеня притихло, я думаю, що обов'язково скаже кілька слів, так, Катя? Ні, Катя щось задумалась, на мене так дивиться, ні, не скажу. Ну, добре, Катя, все, я не буду тебе трогати поки що. Так, країна Швеція. Давай про країну Швецію поговоримо. Прекрасний такий образ, якась принцеса ціла. Розкажи, будь ласка, що це за образ, як відзначають Новий рік у Швеції? Новий рік – це праздник світла. В Швеції діти обирають королеву світла Лючію. Її одягають в біле вбрання, на голову надягають корону з запаленими свічками. Лючія приносить подарунки дітям та смаколики домашнім тваринам. Кішці – вершки, собаці – цукрову кісточку. В новорічну ніч в домах не гасне світло, а вулиці ярко мерехтять. Ага, ось так навіть. Цікаво, цікаво, насправді. Мені хотілося, ну, власне, ви представите у новорічних таких образах, мені б хотілося дізнатися, от, зокрема, да, представники Чехії. Ви в Чехії були взагалі? Ні. Ні? Ну, так от Кирил сказав. Ну, та ні, ну не були, ну і що, ну що, ну, що таке буває, да, взагалі. Ну, а хотілося б поїхати? Так. Так. Ну, зважаючи на те, відповідно, да, які новорічні костюми, да. А чим взагалі вас Чехія ще приваблює? Ну, якщо ви вже обрали, відповідно, саме Чехію для презентації. Є чимось таким, що вас от хочеться? Чому хочеться до Чехії? Ну, тому що в нас на Україні на свято ставлять м'ясні страви. А там короб.
А там риба. Правильно, я тільки хотів сказати, да, мені взагалі насправді дуже сподобалась оця ідея з тим, що у ванну спочатку запустити короб, а там його погодувати відповідно, а потім на стіл поставити, да, надзвичайно. Щодо Швеції, була у Швеції? Ні, не була ще. Ну що ти так, ну тихенько, ти скажи, да, не була, але поїду обов'язково. А до Швеції, цьому, ну все-таки, да, Чехія, тут європейська країна, вона тут поряд, як то кажуть, да, 600 кілометрів і все у Чехії вже. А до Швеції ще трохи там до Таліна, потім паромом, далеченько все ж таки. І там холодно, відповідно. Нічого, нормально? Нормально. Та ну да, в принципі, то зараз в будь-якій ситуації, да, поїхати за кордон, то було б дуже, дуже приємно. Катінька, скажи мені, будь ласка, скільки тобі рочків? 4 роки, шановні друзі. Це безпрецедентна подія в ефірі програми «Ранок на Алтаві». 4-річна дитина сидить і мовчить. Ось так от, да. Повірте мені, це багато чого вартує, да, величезна подяка за це батькам. Тому що я думаю, що... Ні, я не те, що думаю, я знаю, що 4-річні дитини діти можуть не по сценарію піти, да. Ось так от. Ну що ж, я дякую вам, що ви завітали до нашої ранкової студії, за те, що так рано прокинулися, але все одно у вас є усмішки, все добре, гарний настрій. Я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснилися, там, поїхати до Чехії, до Швеції. У новому 2016 році прошу вам навчання, да, по-перше. Зараз скільки там, 12 ставлять, да, у школу? Да. Да? Ну, я чесно вам кажу, да, я такий вже давній, що вже і не пам'ятаю, да, які там оцінки. Так от, вам 12-ток завжди, нехай будуть обов'язково 12-ки, слухайтеся батьків і буде вам айфон. Ось так, от, да, от такі от побажання. Ну що, шановні друзі, я нагадую, що разом з нашим партнером, дитячою громадською організацією «Століття краси», ми мандруємо країнами світу, саме напередодні Нового року. І говоримо про те, як саме відзначають Новий рік у тих чи інших країнах і які новорічні герої представляють, знову ж таки, новорічні свята у тих чи інших країнах. У нас сьогодні, 24 грудня, пілотний випуск, відповідно, завтра, у понеділок, вівторок та середу наступного тижня, також ми продовжимо говорити про ці передноворічні подорожі. Так от, сьогодні у нас були представники Чехії, це Марія Петрова, Катерина Петрова і Кирило Кришталь, а також представниця Швеції, це Іра Яблуновська. Я знову вам дякую, бажаю всього найкращого. Катінька, тобі особлива подяка, да, за те, що прикрасила нашу ранкову студію собою.